Провідні українські тенісисти Сергій Бубка і Сергій Стаховський провели майстер-клас для київських школярів. Чим не тренування перед матчем Кубка Девіса з Латвією? Їхня зброя – ракетка та тенісний м'яч, поле бою, тенісний корт, а наступні суперники – представники Латвії. Проте сьогодні зірки українського тенісу дають майстер-клас підростаючому поколінню. Для малечі майстер-клас від зірок українського тенісу став довгоочікуваною подією. Не менше за дітей раділи і журналісти. Хоча тенісисти захищають кольори України, вони – рідкісні гості на рідній землі. Перед матчем Кубку Девіса все ж зібралися разом. Поєдинок між командами Латвії та України наші проведуть у гостях. У разі перемоги українці повернуться до першої групи, тому прагнуть вигравати будь-що. Сергій Стаховський, майже втрачаючи голос, запевнив, що боротиметься до кінця. Горло – це таке фізичне, якщо чувствую нормально, то есть нет нічого, просто голос ушел повністю, от горло вже пройшло. Будемо надіятися бути в строю через неділю. Єдине, що може завадити нашим тенісистам – покриття корту. Ми узнаємо завтра, ми туди літимо, яке буде покриття. Ми ніколи там, як Сергій сказав, не були, вони тільки на цю зустрічу будуть робити корт. Я думаю і підозрюваю, що буде дуже швидке покриття, тому що їх другий номер Андіс Юшко, він, в принципі, тільки на швидких покриттях і опасен, він не любить медленне. Проте, за словами досвідченого Стаховського, ця проблема вирішиться за кілька днів. Головне – показати змістовну гру, як під час всіх попередніх зустрічей. Збірні Латвії та України змагалися 4 рази і 3 перемогу здобувала вітчизняна збірна. Єдиного успіху прибалти здобули далекого 1994-го. Ми привикнемо до цього покриттю за 3-4 дні, там проблеми не буде. Тобто у нас буде достатньо часу для адаптації. Просто какая будет игра, вот от этого будет очень много зависеть, поскольку если будет быстрое покрытие, будет каждый приспосабливаться как может. Окрім корту, головною зброєю латвійців буде колись грізний гулбіс, котрий ще рік тому посідав 21-ту сходинку світового рейтингу. Нині його позиції серйозно похитнулися, і впоратися з ним нашим хлопцям цілком до снаги. Його головне нейтралізувати, заставити устати, або фізично, або психологічно. У нас є хлопці, які можуть це зробити. Я думаю, все буде в порядку. Востаннє українська збірна перемагала латвійців у Дніпропетровську. 2010-го корт Мегарона стоячи вітав вітчизняних тенісистів. Варто додати, що успіх тоді збірна України святкувала майже в такому ж складі, в якому вона проведе матч наступного вікенду. Владислав Красницький, Костянтин Царинок, телеканал «Київ».